Незрозумілі будівельні роботи, які розгорнулися по вулиці Князя Острозького, спричинили неабиякий резонанс серед місцевих мешканців. Виявляється, тут у дворі планують звести житловий будинок та парковку. Люди обурені, адже вкотре з ними ніхто не порадився. Злочинно протягнути рішення про розподіл земельних ділянок Князя Острозького 10, Князя Острозького 14, для того, щоб в подальшому вкрасти фактично в мешканців землю, 22 соти землі на території міста. Це вже не перший випадок, коли мешканців цих будинків відверто обманюють. Як розповідає представник громадської організації «Рівненський громадський контроль» Святослав Стельмащук, кілька років тому той самий забудовник пообіцяв жителям звести тут спортивний комплекс, втім замість нього у дворі виросла чергова житлова п'ятиповерхівка. Питання виділення земельної ділянки виникло в зв'язку з тим, що вже є потенційний переможець аукціону. Те, як зазначають мешканці, це є особа, яка вже будувала на даному мікрорайоні, яка обіцяла будівництво спортивного залу з житловою надбудовою. Однак спорткомплексу в даному будинку, наприклад, немає, лише є житлова забудова. Відомо, що дозвіл на будівництво на цьому місці п'ятиповерхівки міська рада дала на засіданні 53-ї сесії Рівнеради. Втім, як виявилося, рішення прийняли без згоди мешканців цих будинків. За словами керівника громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитра Якимця, свавіллю депутатів можна протистояти, і він знає, як це зробити. Ми зараз вам пропонуємо таку схему роботи. Ми збираємо з вами підписи і вимагаємо від міста проведення громадських слухань. Будь-які громадські слухання, якщо вони проводяться по процедурі, вони є обов'язковими до виконання. Нам треба зібрати 1000 підписів, які ми надаємо міському голові. Він зобов'язаний зібрати громадські слухання, на яких, якщо громада скаже ні, значить тут не буде жодного будівництва. І якщо громада хоче, щоб тут був дитячий майданчик, значить він тут має бути. Мешканці прилеглих будинків кажуть, що просто так не здадуться. І з допомогою команди Дмитра Якимця таки доб'ються справедливості. Їхня думка буде врахована, а у дворі не з'явиться чергова незаконна споруда. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин.